чим відрізняється сьогоднішній день перемоги від попередніх? Тим, що він став більш національно-українським, а не промосковським. Друге, це день перемоги, це є день, так би сказати, злагоди з двох боків. З однієї сторони це ветеранів Червоної армії, серед яких є різні ідеологічні погляди, і силами УПА, силами національно-визвольної боротьби. Отже, це день в історію війде як великий день утвердження української держави, не просто злагоди. Ну, як перемогти інтервентів російських? Ви знаєте, дуже велику помилку роблять ці люди, які заявляють, ми переможемо. Це неправильний висновок. Ми можемо перемогти. Це інша справа. Ми можемо перемогти, як об'єднаємо всі наші національно-патріотичні сили, як кинемо на потреби нашої української армії усі можливі ресурси, які потрібні для перемоги. В такому випадку український народ, отже і репрезент її, українська держава і її збройні сили на чолі, а також у єдиній підтримці всіх сил світу, прогресивних сил світу. В такому разі неодмінна перемога української держави буде. І буде світова ганьба російського агресора. Неправда, що говорять, що це Путін і так далі. Нащо це, знаєте, так приписувати? Майже 80% населення Росії підтримує Путіна, агресора, бо в них і далі панує, так би сказати, ідея імперської величі. А імперська велич пішла вже, так би сказати, історичне небуття. Все, а, на, я можу... а на вашу думку, коли перемога настане? Що? Коли перемога на сході України настане? Це не можна так сказати. Це не короткочасний процес. Але я впевнений, якщо ми використаємо в ім'я перемоги всі ці можливі всього народу ресурси, як живої сили патріотизму, так і економічний потенціал, ми переможемо обов'язково. Де не тільки на південному сході України, а обов'язково буде засуджений крок анексії Криму. І Крим обов'язково буде повернутий Україні.